книжки ще? У мене є кошки, волоси і котик. У мене є собачка. Так діти наввипередки розповідають про тих, про кого піклуються і від кого навзаєм відчувають любов. А ще малеча дізнається цікаві факти. Приміром, про Червону книгу України. Хоч третьокласники вже й чимало чули про неї досі. Це ті тварини, яких дуже мало, що зробити 150 осіб. Правильно, правильно. Виявляється, Червона книга – це таких 5 книжок докупи скласти. І це буде одна Червона книга України. Любов до природи, Червона книга України та справжня зацікавленість спостерігати за природою. Усе гармонійно поєдналося й оселилося на сторінках екокалендаря, який презентували в Ужгороді з ініціативи Інституту еколого-релігійних студій та комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії. Автори – Ольга та Іван Тимофаєві. Утім, працювали всією родиною. Я після хвороби лежала так прикута до ліжка і руки-ноги не працюють, але голова працює. І ми тоді якось вирішили зробити такий проект сімейний. Ми з внучкою розробляли схему цього календаря. Дочка набирала, у нас філолог. Зять займався фотографіями, він біолог, ботанік і теж фотограф. І оце в нас вийшло за 2 місяці така шикарна річ. Кожен блок еко-календаря – це один із 12 місяців. А там і розповіді про червонокнижні рослини, і легенди, і цікаві факти. Зрештою, згадки про державні, релігійні та екологічні свята. Починається він з опису квітки, фотографії квітки, основної інформації про неї, коротенької довідки. І на наступній сторінці йде вже цікава інформація про сам місяць. Альтернативні або народні назви цього місяця, також вірш, який описує місяць, та сама частина календаря, де можна відмічати природні явища. Керівник Інституту еколого-релігійних студій Олександр Бокотей каже, календар направду екологічний, адже може використовуватися багато років. На якомусь етапі, власне, ми порадилися, що цей календар мав би бути універсальним, він би мав бути не прив'язаний до якогось календарного року. І це ще підтверджує його екологічність, правда, він буде використовуватися протягом кількох років. В календарі зібрані унікальні речі, особливо для екологічного виховання, екологічної освіти різних вікових категорій. Чи не головна цікавинка календаря – змога самотужки спостерігати за природою? Що й робитимуть третьокласники на уроках, каже Людмила Іванівна. У нас є уроки, я досліджую світ, дітки дуже люблять спостерігати. А тепер буде дуже добре, бо кожна дитинка може занотувати собі спостереження за природою. Температуру повітря, будуть спостерігати за живою, за неживою природою. А в кінці місяця, в кінці пори року будемо робити такі підсумки. Про умовні позначення малеча знає. Уже готується до власних спостережень за природою. І запевняє, намагається берегти довкілля. Пустий кружечок – це ясно. Напівзаповнений – це не, якось хмарно. А такий, то, що в крапочку – це дощик. І зі сніжинкою – це сніжок паде. Там можна відмічати, яка погода, досліджувати там. Яку ти найбільше любиш погоду? Сонячну. Ти робиш щось корисне для природи? Не зриваю квіти. А ще? Не ламаю гілки на деревах. А що ти знаєш про Червону книгу? Що в ній зібрані ці види, які треба шанувати і не робити їм шкоди. А ще на презентації вдосталь говорили про тварин. Кожному запам'яталося щось своє. Я почула цікавого те, що сніжні барси можуть стрибати аж 16 метрів і що вони можуть жити на висоті більше, ніж наша говерла. Тигр і барс, вони не можуть зустрічатися, бо барс, йому треба холодний клімат, а тигру треба
ну, щоб тепло було. Що стільки є таких видів квіти, які дуже мало їх. А можеш якісь назвати? Шафран, підсніжник. І що з ними можна робити, і що не можна? З ними їх можна нюхати, гладити, фоткатися, а не можна, що їх зривати не можна, бо їх дуже мало на світі залишилося. Куди вони занесені? В Червону книгу. Про сніжного барса, який може лізти у два кілометри на вершину гори і у 16 метрів пригнати. Скакати. 16 метрів. Та більше, ніж кенгуру якось. Мене то дуже удивило. Дуже мало тварин залишилося. А мені було цікаво те, що сніжний барс може стрибати 16 метрів. Мені сподобався сніжний барс, як він лазає до 2 кілометрів. Календар малечі теж до душі. Я дізналася про оці фіолетові квіточки, що вони не тільки милують наше око, а ще й використовуються як приправа. Там є деякі квіти, які я взагалі не знав. Які, наприклад? Які ти не знав? Там є лісова лілія, колокольчики там є. Я знаю, що підсніжники, бо вони розквітають весні, коли я народилася. Вам розказувало про якусь книжку, яка важить 5 кілограмів, пам'ятаєш? Так. Це «Червона книга». Що ти про неї знаєш? Що там є про квіти, про всякі скарби землі нашої. Мені сподобалося тим, що ті квіти, які я дуже багато разів бачила, вони оказуються рідкісні. Рідкісні квіти куди занесені? В «Червону книгу». А що знаєш про неї? Книжка важить 5 кілограм. Календар сподобався? Так. Там дуже класно, можна перевертати сторінки і дуже удобно. Мені сподобалося. Там, наприклад, що відмічаєш, який день тобі треба, і дивишся в календар, коли він настав. Я буду в тому календарі, що мені дали, я буду відраховувати останні 16 днів, бо через 16 днів у мене день народження. Видання вийшло за підтримки Союзу охорони природи Німеччини. Мета екологічного календаря спостережень за природою – привернути увагу до екологічної ситуації у світі та на регіональному рівні. А ще це своєрідне друковане нагадування про свята, червонокнижні рослини та важливість дбайливого й усвідомленого ставлення до довкілля.